Тисяча людей приїхали на всеукраїнську прощу до єдиного в Україні храму пантеону загиблих військових. Судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду розглянули відсторонення від посади Михайла Головка. Матір Андрія Рудого з Мар'янівки Великоберезовицької громади розповіла історію сина. На Тернопільщині у селі Лішня Кременецької громади організували всеукраїнську прощу для родин загиблих військовослужбовців. Літургію провели у храмі пантеоні, який будують на честь бійців, які загинули у російсько-українській війні. На стінах храму – таблиці з іменами воїнів, загиблих з 2014 року. Очолив богослужіння митрополит Тернопільський Кременецький православної церкви України Нестор. Десятирічна Софія Жовнір тримає портрет свого загиблого батька Артема Жовніра. Вона разом з мамою Юлею приїхали на прощу з села Лисець Хмельницької області. Був бойовим медиком, рятував людей, був старшим розвідником, повернувся за кордоном захищати Україну. 19 грудня він загинув. Важко їй. Малювати любила дуже часто з ним проводити час. Тернополянка Ольга Кондратюк сьогодні молиться за свого загиблого сина Ярослава Кондратюка. Жінка розповідає, він мав позивний «Тернопіль», служив із 2012 року. Загинув боєць поблизу Запоріжжя під час артобстрілу 9 квітня минулого року. Його поховали на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. На жаль, не залишилося в нього дітей після нього. В нього була наречена. Ми з нею познайомилися вже на похоронах нашого сина. Зі Львова на прощу приїхала мати загиблого Ігоря Гадяка, Галина Пиріг. Вона каже, її син загинув під Ізюмом 1 жовтня минулого року. Був такий випадок, що 21-го року, він, коли Ігор ще був там на сході, приїхав ще звідти, він привіз з собою кота. Він привіз з собою кота, якого назвав Кругляшик. Чорний в нас і кіт називається Кругляшик. Я кажу, Ігорчику, для чого ти привіз? А він каже, мам, ви не розумієте, він просто мені спас життя. Я не міг його залишити там. Коли я ходив на позиції, він мені грів спальник, він завжди мене чекав. Валентина Ніколаєнко приїхала з Сум. Розповідає, її син Микола Ніколаєнко загинув у 2015 році в Донецькому аеропорту. Нам на сьогодні кажуть, герої не вмирають. Ні, на жаль, герої помирають. Герої – це люди. І від того, щоб про них пам'ятали, це залежить від нас. Разом з Валентиною Ніколаєнко з Сумщини приїхали 19 людей, рідні яких загинули в російсько-українській війні. Загалом на прощу приїхали приблизно 1300 людей зі 12 областей України. Все, ми вже зібрали на всеукраїнську прощу родин загиблих наших героїв-захисників, військовослужбовців. Не вийшло в зв'язку з повномасштабною війною на 3 дні, як зазвичай робити прощу, тому ми зробили на 1 день. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Михайла Головка не відсторонять від посади голови Тернопільської обласної ради. Таке рішення ухвалили судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Про це Суспільному розповів один із адвокатів Михайла Головка Костянтин Глоба. Нагадаю, відсторонити голову облради від посади клопотав прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. 17 липня Вищий антикорупційний суд не задовольнив це клопотання. Тоді прокурор подав апеляцію. Зазначу, Михайло Головко перебуває у відпустці з 12 липня до 24 серпня. Його обов'язки виконує перший заступник, повідомив адвокат голови облради Олександр Тананакін. Коментувати це рішення апеляційної палати Вищого антикорупційного суду не будуть, повідомили в прес-службі САПу. Раніше прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що Михайла Головка та 2 заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні понад 2 мільйонів гривень у підприємця. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. У Тернополі поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у шахрайстві. За словами слідчої Гани Скавінської, шахраї повідомляли людям, що їхні рідні потрапили до лікарні і потрібно дати гроші на лікування. Підозрюваний був кур'єром, який збирав гроші в людей. Я пішов на адресу, де відкрила мені жінка похилого віку. Я вилучив в неї 22 тисячі гривень, представившись лікарем. Слідча розповіла, що підозрюваний планував забрати гроші ще у 2 пенсіонерок. В однієї – 20 тисяч доларів, в іншої – 10. Потерпілими не було передано грошові кошти, оскільки вони запідозрили шахрайські дії відносно них.
Чоловіку оголосили підозру за 3 статтями Кримінального кодексу. Це шахрайство, вчинене у великих розмірах, шахрайство, вчинене повторно та замах на кримінальне правопорушення. Його можуть ув'язнити до 8 років, розповіла Ганна Скавінська. Інспектор кіберполіції Роман Свірський розповів, як діяти, якщо потрапили в шахрайську схему. Якщо ви розумієте, що ви вже стали жертвою шахрая, то потрібно банально, там, наприклад, якщо в соцмережах листування відбулося, сфотографувати це листування, зберегти собі, зберегти чеки про те, що ви робили, взяти виписку з банку і тоді вже звертатися в поліцію або по місцю проживання, або зателефонувати на 102, або звернутися на сайті кіберполіції. За словами поліцейського, цього року з'явилися нові шахрайські схеми. Це псевдотури, фейкові збори на потреби військових та оформлення допомоги від держави. Щодня до них надходить 12 звернень про таке шахрайство. Щоб люди приїхали. Наталія Дрозд у туризмі 15 років. Вона каже, коли почалася повномасштабна війна, туристичні поїздки зупинилися повністю. Тоді жінка допомагала українцям з евакуацією за кордон. Наталія розповідає, подорожі відновили з весни 2023 року. Вона організовує паломництва у Боснію і Герцеговину, Хорватію, Грецію та Ізраїль, а також екскурсії християнськими святинями України. Людей не те, що не зменшується, їх з кожним місяцем, з кожною поїздкою збільшується і розширюється географія. Нема можливості зараз відвідати відпочинок морський в нас в Україні. Ми поєднуємо Меджугор'є з відпочинком на побережжі Адріатичного моря. Ми заїжджаємо в Хорватію і багато їде мамусь з дітьми, бо саме для дітей море важливо. Мами з дітьми – основна категорія туристів, каже директорка туристичної фірми Івана Романська. Найпопулярнішим напрямком в силу того, що він є найзручніший, найпростіший – це залишається Болгарія. Є прямі чартерні рейси з Тернополя, автобусні у Болгарію, і звичайно, що це найпростіше, найдоступніше. І тим більше, що Болгарія – це де дитячим курортом, там готелі приймають діточок при двох дорослих безкоштовно. За словами Івани Романської, жителі Тернопільщини також їдуть до Греції, Чорногорії та Албанії. Найчастіше влітку люди обирають тури в Туреччину та Єгипет, розповідає керівниця офісу одного з туроператорів у Тернополі Анастасія Костецька. За її словами, авіаперельоти доступні з Румунії, Польщі та Молдови. Проте такої кількості бронювань, яка була до повномасштабної війни, немає, каже Анастасія. Анастасія каже, з усіх, хто бронює тури, приблизно 10% – чоловіки. Дівчина розповідає, часто люди просять замовити готелі, в яких би не проживали росіяни. Є певна кількість готелів в Єгипті і в Туреччині, які спеціалізуються, які поставили типу, собі галочку, що не приймають росіян, але це дуже маленький відсоток зі всіх готелей. За словами Анастасії Костецької, восени кількість охочих поїхати в туристичні тури до країн Європи може зрости. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, якому відпочинку вони віддають перевагу. В Яремчі були цього року. Планували їхати на море, але в зв'язку з Каховською так ситуацією передумали. Так, в Болгарію хотіла їхати. Ми їздили в Карпати недавно і також минулого року я їздила з мамою в Італію на 2 тижні. Я люблю подорожувати і мені подобається, але, ну, скажімо, машини в мене немає, поїздом, собакою теж складно, залишити собаку нема на кого. Ну і потім, ну якось, я думаю, то не дуже гарно під час війни. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Збаразькому замку відбувся фестиваль в обіймах Збаража. Тут стріляли з лука, співали патріотичні пісні, а також виступали танцювальні колективи. На ярмарку були майстри з Тернопільщини, які продавали свої вироби. Гроші збирали для ЗСУ. Євген Ковальчук представляв різьбу по дереву. Я зараз присвятив для Тернополя цей ключ такий. Це, по суті, в стилі гуцульської різьби зроблено. Це потрібно, взагалі то потрібно. Люди всі, які зібралися, майстри всі, вони приєднуються до збору на ЗСУ. Викладачка із Баразької школи мистецтв Ольга Івахів організувала для дітей майстер-клас із живопису, а також робила патріотичні розписи на тілі. В основному моя локація – це малювання малюнків, це для старших діток, вони на таких холстах малюють. Молодші розфарбовували патріотичні малюнки, я розфарбовую лиця, руки. Ольга Волкова приїхала на фестиваль з Тернополя.
фронт справді ближче, аніж нам здається. І обираючи зі своєю сім'єю, де бути сьогодні, піти до водойми відпочити, чи провести якийсь день вдома, ми зійшлися на тому, що ми хочемо підтримувати подібні ініціативи. Під час фестивалю зібрали 35 тисяч гривень, розповіла організаторка фестивалю Христина Каплан. Насправді я мала ідею, це культурно-мистецький фестиваль, і я хотіла показати нашу українську культуру в повній красі. Це вироби ужиткового мистецтва, це кераміка і це стрільба з лука, тому що цей фестиваль відбувається на замку, і це, на мою думку, дуже тематично. Гроші передали дружині військового Ользі Терещук. Жінка збирає на безпілотник «Фенікс». Розповідає, організувала збір у липні. За цей час зібрала половину необхідної суми – 300 тисяч гривень. Коли організатори заходу дізналися про те, що ми розпочали наш збір на комплекс безпілотників «Фенікс», вони люб'язно запропонували нам кошти, виручені під час цього заходу, віддати нам до нашого збору. Сума дуже велика, це 620 тисяч гривень, і комплекс вкрай необхідний нашим хлопцям на передовій, оскільки розвідка – дуже важливий компонент в війні. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Мати військовослужбовця Андрія Рудого Олександра показує фотографії, які зібрала після загибелі сина. Це військомат, коли ми його відпроваджали на строкову службу. Це присяга його. А це в АТО було. Зона. Луганська область, напевно. Вони мали свої діляночки. Вони садили цибульку зелену, насіяли петрушку. Вони мали все своє. Це він же військовий, це він же відбув ротацію АТО. І після того він ж на роботі був. А це вже війна. Андрій з дитинства мріяв стати військовим, розповідає Олександра. Вони з батьком хотіли, аби син став юристом. Щоб не засмучувати батьків, Андрій закінчив Чернівецький університет за фахом правознавство. Подарував мені диплом і сказав, те, що ви хотіли, то ваше. А тепер я буду робити те, що я хочу. І зразу після закінчення університету він пішов, попросився в військкомат, пішов служити строкову службу. Його відібрали в 80-ку, в десантники. Він тішився дуже тим, бо то є елітні війська, мами еліта. Далі була служба. Під час антитерористичної операції Андрій відбув дві ротації та продовжив контракт. Він приїхав після другої ротації з АТО і сказав, що мам, мій контракт закінчився, я його поновив ще там на сході. Я буду військовим. Я кажу, ми сіли за стіл, мовчки. Це не обговорюється. Я буду військовим. Я планую поступати в військову академію. І після того він зібрав дійсно документи, але почалася війна. На війні Андрій з позивним «Фокстрот» був командиром протитанкового взводу. Разом з побратимами-десантниками вони знищували ворожу техніку окупантів. Військовий сам підбив 8 російських танків. Під час звільнення Харківщини у 2022 році Андрій Рудий загинув. Йому було 25 років. Олександра показує кімнату, у якій зберігає синові нагороди. Кімната Андрія. Любив тут бути. Він читав багато, його книжки тут. Читав патріотичні, читав про Бандеру. Історії дуже любив. І тут його нагороди. Нагороди, які він здобув і під час антитерористичної операції в зоні АТО. Це він має медаль, має годинник. І вже тепер, після того, як Андрійко загинув, його нагородили ще двома орденами. Сестра Андрія Рудого Олена розповідає, старший брат завжди був для неї найкращим другом і порадником. Ділився своїми планами на майбутнє. Він хотів під Львовом маленький будиночок з бункером і сім'ю, щоб всі були щасливі, щоб сам ще мама була задоволена. Пишається старшим братом 12-річний Святослав Рудий. Хлопець каже, Андрій в усьому був для нього зразком. Казав, що треба займатися спортом, щоб захистити свою сім'ю, захистити себе, захистити сестру, захистити маму, захистити неньку Україну. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.